Вітаю! Ви на каналі Ньюзрум. З вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тік-Ток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація традиційно в описі до цього відео. Заповідника Асканія Нова більше немає. Окупанти його розграбували. Про це повідомляє очільник Херсонщини Олександр Прокудін. Він підтвердив інформацію, що російські окупанти полювали за тваринами заповідника на Херсонщині і знищували його. Голова Херсонської ОВА заявив, що російські окупанти розграбували заповідник Асканія Нова у Херсонській області, тож його вже фактично не існує. Про це він заявив у інтерв'ю РБК «Україна». Прокудін підтвердив інформацію, що російські окупанти полювали за тваринами заповідника на Херсонщині і знищували його. Так, це правда, вони його знищують. Тобто можна сказати, що заповідника більше немає. Пограбували вони його капітально, наголосив очільник ОВА. За останню інформацію, зазначив Прокудін, росіяни вивозять тварин до Криму і Росії. Нагадаю, російські загарбники вивезли із Асканійського зоопарку по декілька особин зебри Чапмана, бізона американського, коней Пржевальського та оленя Давида. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Раніше повідомлялося, що російські окупаційні війська крадуть тварин з херсонського заповідника Асканія-Нова та перевозять їх до Краснодарського сафарі-парк. До слова, у біосферному заповіднику Асканія-Нова, розташованому на Херсонщині, встановлено окупаційну адміністрацію. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадую про підписку на канал Ньюзрум у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажанням донат на підтримку каналу. Слава Збройним Силам і слава Україні!